замість сотні слів. Поетичну зустріч із кореспондентом Суспільного Тернопіль Тарасом Бураком влаштували у Тернопільській просвіті. Під час зустрічі він зачитав вірші зі свого доробку. Тобі дарував би улюблені квіти, про тебе писав би найкращі слова. І може в майбутньому у нас були діти, якби ти в мене була. Тарас розповідає, свої вірші записує в телефоні по дорозі на роботу. Коли я виходжу з квартири, так, ну, на роботу, з під'їзду, я не знаю, про що я маю написати. Я не знаю, просто найменшого уявлення не маю. Все залежить від того, яка мені перша пісня попадеться в плейлисті. От від того і відштовхуюсь. Ти йдеш, в тебе тут навушники, музика лупашить, і ти йдеш, і так часом піднімаєш голову, щоб в когось не вдаритися, і просто пишеш. Є такі слова в голові, які перекрикують найгучнішу музику. От саме такі слова я пишу. У 2017 році, каже Тарас, створив канал на платформі YouTube. Туди поет завантажує свої вірші. Зараз там вже понад 200 відео. Я не віднімаю, я не видалив ще жодної роботи з того YouTube-каналу. Я додаю опис. В описі є текстик, ну хай буде не до кожного вірша, але вони є. Я можу ту збірку наповнювати кожного дня, ну, по мірі поступлення, так би мовити, нових робіт. Видавати збірку друком, каже Тарас, наразі не планує. Зараз, ну, не той час, щоб щось друкувати. Мені здається, що зараз ті гроші, які би витратили на публікацію тої збірки, так, на друк, а це не дешево, ну, краще помогти чи, ну, хлопцям десь спрямувати гроші в правильне русло. Модератором заходу був поет Богдан Буденчук. У Тараса досить цікава ритміка віршів. Звичайно, використовує перехресне римування у своїх текстах. В нього багаті епітети, багаті метафори, якщо так розбирати з літературної точки зору. Лірична поезія, сатирична поезія. Послухати поезії Тараса Бурака прийшла Галина Баблюх. Коли прочитала оце оголошення, я душею відчула, що я повинна бути тут. Прослухавши оцю нинішню його ці всі вірші, його поезію, я збагатилася духовно. Я наскільки вражена і наскільки вдячна Богу, що от я тут є. Це дійсно було неперевершено, це було потужно, це було правдиво. Все було легко, невимушено, з ноткою жарту і серйозності. Сьогодні було і про війну, і про радість, і про горе, і про щастя, і про філософію. Керівниця міської просвіти Наталія Чорна каже, вечір поезії влаштували під час проєкту «Книга, що пишеться». Його така унікальна мета, місія – показати людей, які в процесі написання своїх творів, які діляться поки що ними у соцмережах, пишуть у шухляду або ще не видали друковане видання. Ми хочемо, щоб про них дізналися. Голки розмиті на картині, не потріб зараз викидаю. Усе змішалось всередині. Я загубив квитки до раю. Максим Сказків, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.